Рік тому їх зустрічали як героїв. Нині ж вони змушені в судах доводити, що дійсно захисники. Валерій Тарковський – боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади. На війну пішов добровольцем. Разом з побратимами побували у багатьох гарячих точках Донбасу. Та найважчим випробуванням став Дебальцівський котел. Туди військового відрядили як водія механіка БМП. На цьому відео боєць на броньовику рятував життя побратимів. Нині ж намагається довести це у суді, аби отримати гарантовані державою бойові гривні. Починаю вже з 3 февраля, по 18 лютого 2015 року. Тобто ми вже були невиїзні, нікуди ми не їздили, тому що були вже в оточенні. Представник частини сказав, що так як я механік, водій евакуаційної машини, я не міг приймати участь в бойових діях. Коли на моїй броні сиділи чоловік 15, відстрілювалися. Звісно, я не міг приймати бойових, тобто стріляти я не міг безпосередньо з люка, бо так як сидів всередині, я повинен був вивезти хлопців звідти. От іменно, скажімо, навіть за один бойовий день мені навіть не копійки. А от Віктору Мишаку пощастило трошки більше. Держава нагородила його за Дебальцеве. Щоправда, йому зарахували лише 2 дні у пеклі. Питання ми піднімали, коли ми були другий раз в зоні АТО. Був юрист, ми піднімали питання. До речі, цей юрист зараз представляє в суді позицію військової частини. І він говорив, що нам не положено, оскільки ми не були в прямих бойових зіткненнях, що нам якби заплатили і ми повинні бути задоволені тим, що отримали. А не положено лише тому, що хлопці не можуть отримати папір від своєї військової частини про те, що вони дійсно у лютому 2015-го були під Дебальцевим. За справедливістю, чоловіки разом зі ще 2 побратимами подалися до Хмельницького окружного адміністративного суду. Та от тільки, схоже, що марно. Факт участі просили встановити шляхом витребування відповідних документів від військової частини, яка зобов'язана була вести і бойові журнали, і рапорта, розпоряджені, на підставі яких здійснювалось нарахування. Однак військова частина в категоричній формі відмовилась ці документи надавати, мотивуючи це тим, що це все є державною таємницею. Якщо документи під грифом «секретно», «табу», то живі свідки участі хлопців у боях під Дебальцевим – залізний аргумент. От тільки не для суддів, стверджують бійці 128-ї. Це були з Київської Русі, це були Волинь, територіальна оборона, були хлопці. Це було багато, досить багато людей. Так що підтвердити практично, нас знають всі і знають в лице, тому що ми евакуювали не тільки свої транспортні засоби, а ми евакуювали майже всієї бригади і навіть не нашої. Коли суд виносив постанову, він посилався на те, що свідки, ті побратими, з якими вони були безпосередньо в цьому бойових діях, це не є тим доказом, який є достатнім для суду. Окрім того, адвокат військових стверджує, ці справи розглядалися поспіхом і конвеєром. Вердикт усім 4 – відмовити в отриманні бойових. При написанні цих постанов, я так розумію, що одні судді звертались до інших і копіювали просто фрагменти тексту. І, зокрема, в одного із учасників АТО, це учасника АТО Мишака Віктора Павловича, була частина мотивальній частині, частина описується зовсім про іншого військовослужбовця, зокрема, про Тарковського. Якщо вірити постанові, то вирок був готовий ще до того, як високоповажні судді пішли до нарадчої кімнати. Це підтверджує ось ця копія документу. На ній чітко видно – о 12:50 вже був вирок. В той час, як лише о 13:03 судді пішли радитися. Що це насправді – звичайна канцелярська описка чи службова недбалість – бійці мають з'ясувати вже у Вінницькому апеляційному суді. Кажуть, боротимуться до кінця, як і тоді – в лютому 2015-го під Дебальцевим. Для мене справа честі – дійти до кінця, і якщо це не положено, значить дайте наказ, що це відмінено, чи це неможливо. Але якщо це передбачено державою, значить я буду добиватися. Надія Драганчук, Віктор Кривий для інформаційного випуску.